двоє військовослужбовців намагались продати 15 гранат із запалами на загальну суму 14 тисяч гривень. Правопорушників затримала поліція. Як з'ясувалося, один з чоловіків привіз боєприпаси з місця проведення операції об'єднаних сил, де він у той час проходив військову службу. Поліція вживає заходів щодо затримання торговців зброєю та з'ясовує їх причетність до схожих правопорушень. Проводяться слідчі дії, вживаються заходи щодо притягнення вказаних осіб за статтею 263 Кримінального кодексу України.